Вітаю, «Відкритий» продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Требушенко. І про головні події середи далі у випуску. Україна повертається в жовту зону під небезпеки вже з 13 вересня. Для вакцинованих українців карантинні обмеження послаблять. Здав 600 літрів крові за півстоліття. У Дніпрі нагородили почесного донора. Зробив зауваження, отримав кулю. У Дніпрі сталася бійка між захисником карантинних правил та ковід-дисидентом. Повернулися героями. Дніпропетровські спортсмени привезли з Паралімпійських ігор у Токіо 18 медалей. І про це та інше більш детально. З 13 вересня Україна повертається в жовту карантинну зону. Рішення про це остаточно ухвалять на наступному засіданні Комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це на засіданні Кабміну сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це потрібно, щоб не опинитися в червоній зоні під небезпеки і не впроваджувати локдаун. В свою чергу, очільник МОЗ Віктор Ляшко пропонує послабити карантинні обмеження для вакцинованих. Більшість обмежень, які передбачені в жовтому та червоному рівнях епідемічної небезпеки, не будуть застосовуватись у разі, якщо будуть вакциновані колективи або відвідувачі цих закладів або різних сфер економіки. При цьому для жовтого рівня буде достатньо однієї дози вакцини, а вже для червоного рівня потрібен буде повний курс щеплення. За останню добу в Україні виявили майже 2800 захворілих на коронавірус. Одужали вдвічі менше людей, а ушпиталили до медзакладів 1017 пацієнтів. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Києві, Чернівецькій, Львівській, Харківській та Запорізькій областях. Крім того, в Луганській та Львівській областях негативна динаміка госпіталізації, а в Чернівецькій завантаженість ліжок з киснем перевищила 42%. На Дніпропетровщині 139 мешканців подолали ковід, водночас занедужила 131 людина. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами поширення корони Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. На Дніпропетровщині триває вакцинальна кампанія. Загалом вже зробили майже 890 тисяч щеплень. Двома дозами вакцинували понад 370 тисяч. В області зараз 4 препарати. З них Модерну використовують лише на ревакцинацію. Активно щеплять зараз представників дитсадків, шкіл та вишів. Від коронавірусу вже імунізували майже 52 тисячі освітян. Нині співробітники обласних департаментів охорони здоров'я та освіти і науки вивчають інформацію по всіх навчальних закладах області, розробляють графік виїзду мобільних бригад. Хоча імунізуватися педагоги можуть і в центрах масової вакцинації або пунктах щеплень. За останній час у нас значно збільшилась кількість вакцинованих освітян. На сьогодні ми маємо більше 50% вакцинованих освітян і кожного дня ця цифра зростає. Хочу сказати, що також збільшилась у нас кількість дітей віком від 12 років, які щеплюються. Вже на сьогодні ми щепили 382 дитини, із них 166 дітей завершили вакцинацію, тобто отримали 2 дози. Вшанували пам'ять лікаря з великої літери. У Дніпровській лікарні номер 4 встановили меморіальну дошку Костянтину Чубанову, екс-очільнику медзакладу. За 20 років, коли він керував медзакладом, тут відкрилося не одне нове відділення. Останній проєкт – відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Його вважають унікальним для Дніпра та одним з небагатьох в Україні. Правда, втілили задум вже після смерті головного лікаря. Нагадаємо, Костянтин Чубанов помер 17 березня 2021 року від коронавірусу, йому було 64 роки. На відкриття меморіальної дошки заслуженому лікарю України прийшли не лише друзі та колеги, а й пацієнти, яким він допоміг. Мы открыли сегодня мемориальную доску, посвященную памяти Константина Олеговича. Это, наверное, то самое малое, что мы можем отдать в качестве дани памяти ему, большому доктору с большой буквы. Всегда стоял на защите здоровья наших земляков, и, к сожалению, на этом фронте мы его потеряли. Здаю кров, допомагаю людям. У Дніпрі почесний донор України отримав пам'ятну відзнаку за заслуги перед містом. Володимиру Николаєву 76 років і більшу частину свого життя він ділиться своєю кров'ю з тими, хто потребує. Робити це почав ще в юності і продовжує до сьогодення. За більш як 50 років чоловік здав десь 600 літрів. Каже, робить це не задля рекордів. Люди болеют, люди рожают, люди попадают в всякие, так сказать, ситуации, это дорожно-транспортные, любые другие. Кто-то может там какую-то полезную сделать вещь или там отремонтировать садик или что-нибудь такое. У кого какие есть в этом плане возможности. Я считаю для себя возможным то, что я могу и делать. И это полезно. И это не отрицается. Почему этого не делать? С Владимиром Константиновичем знакомы около 6-7 лет. Это один из активистов Жилмассива Победа, проживает на Жилмассива Победа, который занимается жизнью дома, двора, переживает. Гордимся этим человеком, что у нас есть в Соборном районе такой житель. Невакцинованих у магазини і кафе не пускати. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Та у Дніпрі вже почалися сутички між прибічниками та противниками карантинних правил. В одному із місцевих супермаркетів на вулиці Тверській покупець зробив жінці зауваження, що вона без маски. За неї вступився чоловік, розмову чоловіки продовжили на вулиці. Той, хто був на боці жінки, витягнув флобер і вистрілив спочатку вгору, а потім в ногу і голову супротивника. У постраждалого синець на обличчі, до медиків він не звертався. Очевидці сварки викликали поліцію, стрілка затримали. Окрім револьвера, поліцейські знайшли у нього ще й газовий балончик. Зараз вказана подія зареєстрована до журналу єдиного обліку, вирішується питання щодо надання правової кваліфікації цього конфлікту. У разі, якщо буде відкрито кримінальне провадження, буде надана довідка судово-медичної експертизи до слідства, тоді вже буде тривати досудове розслідування. Голодні, холодні, мотлох навкруги. Так жили двоє малюків в будинку по вулиці Гладкова у Дніпрі. На сполох забили сусіди, які побачили у відчиненому вікні дитину, яка кидала на вулицю пляшки. Люди зателефонували до поліції, правоохоронці, які приїхали на виклик, з'ясували. 35-річна мати 4-річного хлопчика та 2-річної дівчинки у лікарні. А де батько – невідомо. Згодом до помешкання прийшла жінка, яка назвалася бабусею малолітніх, і відчинила квартиру. Всередині була купа сміття, розкидані по кімнатах пляшки з-під алкоголю, а по стінах бігали таргани. Дітей передали медикам, з ними залишилася бабуся. Знаходяться діти під наглядом лікарів, також проходять обстеження. Подальша доля дітей буде вирішуватись на комісії з прав захисту дітей і може погрожувати адміністративний протокол за статтею 184 невиконання батьків батьківських обов'язків щодо догляду за дитиною. Карантинним пільгам зась. Кабмін дозволив відключати комунальних боржників, незважаючи на карантин. Ці зміни запрацювали в Україні з 20 серпня, але від тепла, води і світла ще нікого не відрізали. Підприємства, що надають комунальні послуги, зараз розсилають боржникам попередження. Яка ситуація у Дніпрі, дивіться у нашому сюжеті. Водопостачання, опалення, електроенергія та газ. Якщо є заборгованість, зручностей не буде. Відповідні зміни до постанови затвердив уряд. Вони набрали чинності з 20 серпня. Відтепер українців з боргами за комуналку відключатимуть від послуг. Виняток один. На території України на період дії червоного рівня епідемічної небезпеки та протягом 30 днів з дня його скасування забороняється припинення чи зупинення надання житлово-комунальних послуг громадянам України у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Відповідні зміни ухвалили в законі про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. З моменту його ухвалення у березні 2020-го підприємства, що забезпечували українців водою, теплом і світлом, безперервно надавали послуги під час карантину. Люди їх отримували, але з різних причин не оплачували, зазначають УКП «Дніпроводоканал». В період карантину ситуація усугубилася, тому що дуже багато абонентів прекратили платити. пользуясь моментом того, что мы не могли применить к ним никакие условия по ограничению услуги. На сегодняшний момент мы начинаем проводить работы по обмежению. Это коснется всех абонентов-должников, но прежде чем отключить любого абонента, мы ему высылаем уведомление за 30 дней и даем ему возможность принять решение по оплате. Отримавши таке сповіщення, боржник має звернутись до Дніпроводоканалу. З кожним абонентом, зазначають УКП, спілкуються в індивідуальному порядку. На кінець серпня 2021 року дніпряни заборгували за послуги централізованого водопостачання та водовідведення 426 мільйонів гривень, бюджетні установи – 13 мільйонів, ЖБК та ОСБ мають 14-мільйонний борг. Інші організації не сплатили водоканалу 88 мільйонів. Загалом споживачі завинили 541 мільйон. Отримували дніпряни в карантин і блакитне паливо. Після затверджених змін Дніпрогаз почав розсилати боржникам досудові попередження. У період карантинних обмежень акціонерне товариство Дніпрогаз підтримало рішення уряду про призупинення нарахування штрафних санкцій та пені за просрочення оплати за доставку газу і впровадження мораторію підтримало на підтримання газопостачання за борги. Незалежно від зміни законодавства, Дніпрогаз продовжує здійснювати розподіл блакитного палива мешканцям Дніпра та Дніпровського району. На 1 вересня 36% клієнтів Дніпрогазу мають заборгованість за розподіл блакитного палива. Це майже 22 мільйони гривень. Для порівняння, на 1 вересня 2020 року борги мала майже половина клієнтів. Кількість боржників в період карантину зменшилась на 13%, але їхні борги зросли на 7 мільйонів. Що ж до тепла, то його в оселі дніпрян постачає дві компанії – Коменергосервіс та Теплоенерго. Від послуг вони нікого не відрізають. Навіть попри те, що новий опалювальний сезон підприємства розпочнуть зі спільним боргом від населення у 925 мільйонів гривень. Лада Донець, Олександр Вернегоров, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Субсидія 2021. Її можуть отримати родини, в яких плата за комунальні послуги перевищує обсяг визначеного Кабміном обов'язкового платежу. В обласному департаменті соцзахисту кажуть, зараз адресний підхід до кожної сім'ї, але якщо комуналка забирає понад 15% сукупного доходу, сім'я може звертатися по матеріальну допомогу від держави. Відмовити можуть, якщо площа квартири перевищує 130, а будинку 230 квадратів, якщо будь-хто з родини має новеньке авто або декілька транспортних засобів, або наявність заборгованості за комунальні послуги понад 340 гривень. Щоб отримати соцдопомогу, треба написати заяву і заповнити декларацію в управлінні соцзахисту, або ж оформити документи онлайн на сайті Міністерства соцполітики. В нашій області кількість субсидіантів практично не змінюється. Останні 3 роки цей показник тримається приблизно на однаковій цифрі, і опалювальні сезони 18-го, 19-го, 19-го, 20-го та 20-го, 21-го, вони тримаються близько 250-270 тисяч отримувачів житлової субсидії по Дніпропетровській області. Але що стосується сільської місцевості, тобто сільські райони, то там є територіальні громади, є центри надання адміністративних послуг, на яких покладено функцію саме прийому цих документів. І вони вже передають до управлінь соцзахисту. Ближче до неба. Дніпро часто порівнюють з Чикаго за кількістю хмародерів, і не дивно, адже наше місто ще за радянських часів почали інтенсивно забудовувати висотками. У різних країнах хмарочосами називають різні будівлі. Для одних це 10-поверхові будинки, для інших десь 30-поверхові. В Україні діють європейські стандарти, тому український небостяг – це будівля вища за 100 метрів. Зовні здебільшого скляна і часто густо майже всі поверхи офісу. Про найвідоміші дніпровські хмарочоси розкаже Лада Донець. Ера хмарочосів у Дніпрі розпочалася майже півсторіччя тому. Позаду мене перший дніпровський небостяг. Старожили досі називають його будинком книги, за назвою тодішнього магазину. Зараз це 19-поверховий житловий будинок. Його на 200-річчя Дніпру подарували ще 1976-го. У радянські часи Дніпро було одним із перших міст у Союзі, де почали будувати хмарочоси. У 1973-му розпочалося зведення, певно, найвідомішого дніпровського небостягу – готелю «Парус». За розробку взялися архітектори-корифеї. Це був грандіозний проєкт. Будівля мала символізувати міць та велич держави. 32 поверхи, 114 метрів заввишки, конференц-зали, ресторани, бари й інша інфраструктура. Для готелю намили цілий півострів. «Парус» мав стати найбільшою будівлею України, але не склалося. Радянський Союз розпався, і у 90-х будівництво завмерло, а потім готель продали у приватні руки. «Парус» взагалі мав такий більш іміджовий характер. Його задумали під час Брежнівської доби як символ такого золотого віку, який ми зараз звемо застоєм. Він застоєм не був в історії Дніпра, дійсно було дуже великі темпи розвитку. І, на жаль, цю будівлю не добудували. Не добудували, почалася перебудова, а далі змінилися готельні стандарти, і зараз вона не може бути введена в дію як готель. Зараз історики вважають «Парус» символом гігантоманії. За майже 50 років його так і не добудували, на відміну від іншого дніпровського хмарочосу – Мост-Сіті. Цей хмародер ідеально вписується в інфраструктуру Дніпра. Навіть відкрили його знаково на річницю міста у 2006-му. Збудували комплекс за рекордні 2,5 роки. Інженери кажуть, запорука цьому – інноваційні технології та стабільне фінансування. Ансамбль поєднує в собі трирівневий торгово-розважальний комплекс, 12-поверховий бізнес-центр з офісами класу А та 21-поверхову житлову вежу. Це був перший досвід квартальної забудови. Тобто комплекс обмежен з 4 боків вулицями Коцюбинського, Глінки, Харківська та князя Володимира Великого. Дві башти 25 і 20 метрів, величезні там площі, інфраструктура, рітейл, але цей комплекс, він дійсно унікальний, це два хмарочоси в одному, і величезний ТРЦ. То, в принципі, по архітектурним рішенням ми одні з перших взагалі в Україні маємо пальму першості, а стосовно поверховості, то ми вже Дніпро зараз трошечки відстав. Зараз найвищими дніпровськими хмарочосами та й українськими, якщо не враховувати київські хмародряпи, вважають 30-поверхові башти-близнюки. Це житловий комплекс. Через нерівність рельєфу висота небостягів з різних боків різна. Найвища точка – 123 метри. У планах ще одна висотка на 54 поверхи. Зараз будинками на 20-30 поверхів нікого не здивуєш. У світі вже є небостяги, що височіють на кілометр в небо. Але те, що Дніпро – одне з двох українських міст поряд з Києвом, де реалізувалась практика будівництва хмарочосів, залишається загальновизнаним фактом. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернегоров, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Весело з розмахом планують відсвяткувати 245-й день народження Дніпра. Тож 11 та 12 вересня на городян та гостей міста чекають флешмоби, концерти, різноманітні майстер-класи та ярмарки майже у всіх парках. На кар'єрі на Червоному камені безкоштовно кататимуть на водних атракціонах, буде й світлове та фаєр-шоу, у парку Придніпровську влаштують шоу аерографії та вогняних бульбашок і тренінги з різних видів спорту. А в середмісті в парку Глоби понад 300 дітей розгорнуть полотно з гербом міста. Багато святкових локацій буде і в парку Шевченка. Зокрема, на оглядовому майданчику працюватиме місто майстрів і аніматори. Арт-галерею «Просто неба» та етноярмарок готують у парку «Зелений гай». Звісно, не обійдеться і без концертів. Майже на кожній локації будуть якісь смаколики, якісь приємні речі, які ми хочемо безкоштовно пригостити наших відвідувачів, наших містян. Тому приходьте, вас чекатиме досить таки багато приємних несподіванок. І тепер до спортивних новин. Повернулися героями. Дніпропетровські спортсмени привезли з Паралімпійських ігор Токіо 18 медалей. 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. У складі національної збірної наш регіон представляли 20 паралімпійців. Вони боролися за нагороди в 7 видах спорту – академічному веслуванні, бадмінтоні, дзюдо, плаванні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі і пауерліфтингу. По 3 паралімпійські нагороди здобули легкоатлетка Оксана Бутурчук і плавець Денис Дубров. І по 2 медалі – Зоя Овсія, Анастасія Москаленко, Антон Коль і Анна Стаценко. Після повернення з чемпіонами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. На цьому відео дніпровська легкоатлетка Оксана Бутурчук на дистанції 400 метрів виграє свою вже третю срібну медаль на Паралімпіаді у Токіо. Найбільш цінно, згадує спортсменка. Я дуже мріяла взяти на 400 срібло, тому що у мене на кожній Паралімпіаді була саме срібна медаль. І мені так дуже хотілося відстояти цю позицію у світі і на Паралімпійських іграх, тому це, мабуть, сама стабільна дистанція. Оксана здобула також 2 срібла на інших спринтерських дистанціях 100 і 200 метрів. Тож тепер в колекції спортсменки 10 медалей. Це її здобуток на 4 паралімпіадах поспіль. Легкоатлетка зізнається, й досі не може в це повірити. У мене 3 медалі я взяла, я навіть про це, скажу відверто, не мріяла. І коли мене запитали після вже останнього фінального забігу на 200, це ж ваша 10-та медаль? Я так... Точно, 10-та ювілейна, тому я навіть якось не рахувала, що їх може настільки стати більше в моїй особистій колекції. Тому емоції, звичайно, переповнюють. Цікавий факт. У перший день Паралімпіади у всеукраїнський кінопрокат вийшла стрічка «Пульс». Її зняли за мотивами життєвої історії Оксани Бутурчук. Цей фільм – прониклива історія складного шляху до мрії спортсменки, яка подавала надії, але її життя розділилося на до і після аварії, після якої дівчина втратила зір. Вихід стрічки ще раз змусив спортсменку повірити у себе, говорить Оксана. Прем'єра фільму, коли я переглянула і тоді пройшла через всі ці перепони, насправді я дуже багато почула, що ні, ти не зможеш бігати, така травма лікується 3 місяці, ні, які Паралімпійські ігри, та взагалі забудь. Але я все-таки знайшла ці сили, як от показано в фільмі, що на перешкоду усім я відберусь, я поїду і я виступлю. А це тримає 2 свої медалі плавчиня Анна Стаценко. У змішаній естафеті 4 по 100 метрів вона виборола бронзу. Натомість у фінальному запливі на коронній дистанції 400 метрів вільним стилем спортсменка здійснила свою мрію, здобула золото. 4 года назад я все-таки была 2-я, и тут я 1-я, и, конечно, это было большим для меня достижением, так как я пообещала себе, что я вернусь в Токио и завою золото на этой дистанции. Были и слезы, и были психи, и были уже бросания всего, но все-таки собирались и дальше тренировались, потому что знали, к чему идем, мы хотели показать максимум результат. Анна вже 9 років займається плаванням під керівництвом тренера Оганеза Микричана. Досвідчений наставник розповідає, на фінал розрахували правильну стратегію. Плили вони вровень з італіянкою, фінішувати почала, як ми запланували, за 75 метрів. Вона зробила бурний фініш, оторвалась, ушла і не дала ніяких шансів на сопротивлення італіянської спортсменки. Золота і бронзова медаль Паралімпійських ігор у Токіо. Дуже красивий, але й важить понад 3 кілограмів. Адже заради цих нагород дніпровські паралімпійці щодня проливають літри поту на тренуваннях, аби прославити Україну. На міжнародних спортивних аренах і в басейнах паралімпійці Дніпропетровщини щороку продовжують дивувати спортивний світ. За всю історію літніх паралімпійських ігор наші спортсмени завоювали 130 медалей різного гатунку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». У Дніпрі зустрінуться футбольні зірки. Пам'ятний матч, в якому зійдуться збірна України та ветерани футбольного клубу «Дніпро», відбудеться 3 жовтня. Поєдинок присвятить 30-річчю незалежності України. На поле Дніпро-арени вийде сузір'я гравців різних поколінь. Болівальники зможуть побачити легендарних футболістів Олега Тарана, Геннадія Литовченка, Олега Протасова та інших майстрів шкіряного м'яча. Вхід на стадіон для прихильників футболу буде безкоштовним. Вболівальники давно чекають такого футбольного свята у Дніпрі. На Дніпро-арені збірна України протистоятиме ветеранам футбольного клубу «Дніпро». До нашого міста завітають легендарні гравці радянського і українського футболу. Що не футболіст, то зірка. Це будуть зірки ще радянського футболу, заслужені люди, це будуть... звезды 90-х, 2000-х и несколько человек будет, я думаю, станичной сборной Украины. Мы в любом случае мы никого не забудем, а из наших футболистов звезд мы практически всех приглашаем. Тот же Краковский, Литовченко, Протасов, Демьяненко, Шахов, то есть Вони всі будуть приглашені. Футбольний клуб «Дніпро» представлятимуть одразу гравці чотирьох поколінь. Від чемпіонів Радянського Союзу 1983 року до призерів чемпіонатів України 2000-х років. Тож вболівальників замучить ностальгія. Такі ветерани, як Таран, Башкіров, Федоренко, ну і молоді ветерани, це Назаренко, Ташилаєв. Я вам скажу, що на ветеранів дуже багато приходить болельщиків. У нас город футбольний, футбол у нас дуже люблять, і ще дуже багато болельщиків, які живуть ще тими часами. Футбольний поєдинок присвятять 30-річчю незалежності України. У федерації кажуть, Дніпро заслуговує на таке спортивне свято. Такое событие должно, я считаю, увидеть и присутствовать как можно больше болельщиков, поэтому условия будут посещения максимально свободные, максимально простые. Я думаю, это будет действительно такое мероприятие, которое не должно обойти стороной футбольный наш город. Пам'ятний поєдинок відбудеться 3 жовтня. Він почнеться на Дніпро-арені о 15-й годині. Вхід для вболівальників вільний. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам спокійного та затишного вечора. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, будьте здорові і нехай щастить!